на початок російської агресії, в 2014 році, да, на лівому березі Дніпра фактично всі військові частини, навіть не так, крім одної, всі військові частини були знищені. Вам, наприклад, буде цікаво дізнатися, про це вчора дуже детально розказував генеральний прокурор, як розкрадалась армія. Дуже проста схема. Стоїть військова частина, наприклад, Луганську. Там стояли артилерійський полк і механізований. Цю частину наказом міністра оборони ліквідовують, відповідно, все її майно переводять в надлишкове, і відповідно по ціні металолому його продають. За рахунок отаких примітивних, тупих схем було знищено армію фактично, було розпродано на мільярди доларів військового майна, яке ми зараз купляємо. От, до речі, зверніть увагу, я вже говорив тільки що в інтерв'ю, ми зараз змушені купляти в Чехії, в Польщі БМП-1, БМП-2 по ціні 170-200 тисяч доларів. А в 2005-2007 році сотні цих БМП було списано з армії, увага, по ціні в середньому 7 тисяч доларів. Ви чемпіоном по розбазарюванню нашої армії, а фактично це зловживання владою і крадіжки прямі, був якраз пан Гриценко. Це не є звинувачення чиїсь, це є проста статистика, аналіз документів. Я вам розкажу тільки один приклад 2006 року, коли з бойового чергування зенітно-ракетний комплекс С-300 знімається, наказом міністра розукомплектовується, начебто передається приватній компанії на ремонт і через місяць за 1,5 мільйона доларів. І через місяць цей зенітно-ракетний комплекс продають за, увага, 25 мільйонів доларів.